У своєму останньому домашньому матчі Тоттенгем зіграв 2-2 проти Юнайтед, але тепер лондонська команда буде грати на виїзді проти вас. Чи не думаєте ви, що їх виїзна поразка проти Нюкаслу, де вони програли з рахунком 6-1, може все ще впливати на їх команду? Ні, це не те про що я думаю. Пам'ятаю, під час їхнього матчу проти Ньюкаслу я приїхав додому, увімкнув телевізор. Рахунок був 1-0. Я відійшов по своїх справах, повернувся, а рахунок вже був 5-0. Мені здалося, що це помилка трансляції. це було схоже на жарт. Вже потім я подивився огляд матчу. Хочу сказати, Ньюкасл знаходиться у дуже гарному моменті. Вони набрали форму, вони впевнені у собі, і все таке інше. Тож, подібне може відбуватись. Після рахунку 5-0 це був абсолютно нормальний матч. здається, у другому таймі команди зіграли 1-1. і я не думаю, що той матч буде впливати на наш поєдинок з Тоттенгемом. І я ніколи не розмірковував таким чином. Для того, щоб правильно налаштувати самого себе на поєдинок. Вам потрібно думати про те, що ваш опонент буде у найкращій своїй формі. Як казав один відомий німецький тренер, якщо ви завжди очікуєте на легкий матч, ви ніколи його не отримаєте. А якщо ви завжди очікуєте дуже складний матч, то іноді ви будете отримувати легкий. Інакше це не працює. Ось і все. Я не можу з точністю сказати, як відреагує Тоттенгем, але я бачив Кейна, бачив Сона, бачив Кулушевські, бачив на що спроможний річарлісон, бачив Хойберга. Кожен з них показує неймовірний футбол протягом своєї кар'єри. Знаєте, у цьому сезоні. Ми зрозуміли, що в нас є деякі проблеми. Можливо, інші команди думали, о, це класний момент, щоб зустрітись з Ліверпулем. Я не знаю, чи це так, але якщо б я був у іншій команді, я б ніколи не сприймав Ліверпуль як слабку команду. Те саме і зараз з Тоттенгемом. я очікую матч проти сильного опонента. Я вважаю, що їм може бути достатньо однієї помилки, щоб скористатися цим забити. В них є Гарі Кейн, який може забити з будь-якої позиції. У матчі проти Ньюкасла був момент у Кейна та Сона. і це було не перевершено. Тобто навіть у поганому матчі у вас залишаються такі моменти. У їхньої команди є якість і нам потрібно впевнитись, що ми зможемо їх заблокувати. І до матчів проти Тоттенгема ми завжди готуємося таким чином. Я дуже поважаю цю команду.